В області функціонує майже 70 закладів позашкільної освіти. Фактично, половина із них – це дитячо-юнацькі спортивні школи, будинки творчості та центри позашкільної освіти. У них, за інформацією спеціалістів, займається 45 тисяч дітей. Це третина від всіх учнів загальноосвітніх закладів краю. Спостерігається хоч і незначне, але зменшення контингенту вихованців в закладах позашкілля в порівнянні з 2017-2019 роком. Однією із причин є наявність широкої мережі закладів приватної форми власності, які також надають послуги позашкільної освіти. Тому відкритість, мобільність, демократичність та, саме головне, конкурентоспроможність закладів позашкільної освіти, як ніколи сьогодні, є затребуваними. Всього 28 із 60 ОТГ мають заклади позашкільної освіти. Проте у інших громадах створюються гуртки та секції. Проблемою галузі залишається фінансування, позашкілля та мотивація молодих педагогів. Брак кадрів для гуртків через низький соціальний статус працівників позашкільних закладів. До прикладу, керівнику гуртка на початку своєї роботи встановлюється найнижчий тарифний розряд серед педагогічних працівників галузі. Ми розуміємо, що це проблема не місцева, не на регіональному рівні, тому потребує внесення пропозицій до зміни діючого законодавства. Ще одна проблема позашкільної освіти – фінансування за залишковим принципом. Брак досвіду і знань ефективного менеджменту, відсутність бачення перспектив та можливостей розвитку позашкільної освіти, вузьке сприйняття позашкільної освіти як одного із видів дозвілля, а не як інструменту для всебічного розвитку особистості та набуттю життєво важливих компетентностей, способу інвестувати в розвиток людського капіталу подекуди призводить до ліквідації або реорганізації закладів позашкільної освіти місцевою владою.